Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Точка зору депутата». Я Федір Бондар. І наш сьогоднішній гість – Володимир Вікторович Луста, голова Миколаївської обласної ради. Я вас вітаю. Дякую. Володимир Вікторович вперше в цьому статусі в нашій студії, хоча він наш давній гість. І, власне, саме тому, що сьогодні він у нас вже є голова обласної ради, запитання до нього будуть такі, які будуть до голови обласної ради. По-перше, мені особисто цікаво, можливо, нашим глядачам, ви довгий час були на посадах у виконавчій владі. Сьогодні ви очолюєте орган представницької влади області. Чи помітна різниця в роботі? Завдання, мабуть, ті ж самі? Ну, завдання абсолютно ті ж самі, тим більше, що ми принципово домовляємося і домовилися з виконавчою владою, з обласною державною адміністрацією, що нема поділу на питання, які сьогодні вирішує обласна державна адміністрація, і окреме питання, яке буде вирішувати обласна рада. Інша справа, що у нас з кожного свої підходи. А з іншої сторони, депутатом обласної ради я являюсь не перший і не другий раз, тому я знаю прекрасно і розумію задачі, які стоять перед обласною радою, депутатським корпусом, незважаючи на те, що часу до закінчення каденції залишилося не так вже багато, практично півроку до виборів, які повинні відбути згідно Конституції в кінці жовтня місяця поточного року. Тим не менше, я думаю, що цей час, який залишився, обласна рада достойно займе свою нішу, поверне, будемо говорити, навіть її таким чином, з тим, щоб всі проблемні питання, яких, на жаль, сьогодні вистачає в області, вирішувалися в тому числі і за допомогою депутатського корпусу обласної ради. Це основна ваша ціль? Чи можете ви визначити кілька завдань своїх? Ви знаєте, ми десь перед святами травневими, перед 9 травня, точніше кажучи, збиралися з головами постійних комісій, профільними Миколаївської обласної ради. І ми визначились, поставили перед собою таку ціль. По-перше, ми доводимо до кінця всі питання, які стоять на контролі, з тим, щоб уже депутати слідуючого скликання, які прийшли, розуміли і бачили, що депутати обласної ради минулого скликання, програми, які стояли на контроль, які приймалися, питання, які проблемні були, оці вирішені питання, ці з тої чи іншої причини не вирішені, а ці, вони не вирішені, але вирішуються, і слідуючому депутатському корпусу пропонується вирішувати в тому чи іншому форматі. Зрозуміло, що далі буде це вже справа тих депутатів, які прийдуть у слідуюче скликання. І крім того, ми домовилися, що принаймні одне, а можливо навіть два таких глобальних питання, які стоять сьогодні перед громадами Миколаївської області, в цілому перед громадою, це і питання доріг, і питання функціонування того ж самого, будемо говорити так, комунальних підприємств Миколаївської області, а окремо є питання сьогодні по фармації, є питання по міжнародному аеропорту Миколаїв, питання, які стосуються сільського господарства, екології. Наприклад, знову ми стоїмо перед ризиками того, що в зв'язку з подорожанням електроносіїв, газу, під великим питанням стоїть сьогодні взагалі, що буде з нашими лісополосами і так далі, тому що ми проходили це вже в 90-х роках, зразу після… Це піде на дрова. Так ось, щоб це не пішло на дрова, ми сьогодні стоїмо перед тою проблемою, що законодавчо, на жаль, ми не можемо зразу все вирішити, але ми навіть говоримо про те з нашими колегами, що, можливо, десь ми тимчасово візьмемо якісь функції, які навіть сьогодні не притаманні нам, але для того, щоб про нас тоді не говорили, що була представницька влада, були депутати, обрані людьми, а вони нічого не зробили в цьому питанні. Цього року ми, начебто всі живемо в умовах децентралізації. Про це багато дуже говорилося на всіх рівнях держави. Чи відчувається це на рівні обласної ради, на місцевих рівнях? Чи відчуваються зміни місцевими бюджетами на кращі зміни? Якщо я почну з того саме з бюджетів. Коли приймалися бюджети місцеві всіх рівнів, було дуже багато скептиків щодо того, що той принцип, який закладений в бюджетування, він не спрацює і, можливо, буде гірше. Ми сьогодні вже маємо певні перші результати і не тільки перший квартал, а вже і за 4 місяці. І сьогодні, до речі, відбулася в обласній адміністрації нарада
яку проводив голова обласної державної адміністрації, щодо питань реформування, децентралізації, об'єднання, підкреслюю, саме добровільного об'єднання територіальних громад. І там проводили цифри про те, що в цілому майже 125-130 в деяких випадках по різним податкам і зборам більше виконання по всім рівням бюджетів – сільської, селищної, міської, районного значення, міської, обласного значення, наше підпорядкування рад. І більше того, тобто це показує, що принципи вони вірні формування місцевого бюджету. Ну, а щодо взагалі-то децентралізації, то якраз головне питання, яке сьогодні стояло на Сійній Раді, а то, крім членів робочої групи, були присутні всі голови районних державних адміністрацій, голови районних рад. Ми домовились про те, що найближчим часом такі ж самі робочі групи, вони розпочали роботу, але активізують свою роботу в районах, з кожною сільською радою, з кожною громадою, до речі, не з головою мається на увазі, а з громадою сільської ради, з кожним селом. Зустрінуться представники таких робочих груп, і в нас, до речі, вже другий тиждень працює офіс реформ. Це установа, яка сьогодні почала діяти в кожному регіоні, в кожній області, і фахівці цього офісу, вони виконують дуже важливу функцію, вони проводять дорадчу консультативну роботу, і крім того, вони зобов'язані сьогодні, перш за все, зробити таким чином, щоб показати саме позитивний імідж тих реформ, які пропонуються. Тому що найголовнішим питанням є не команда зверху, з Києва, тоді з Миколаєва, до тієї чи іншої сільської ради або громади про об'єднання. А ми говоримо про те, що таке об'єднання повинно відбуватися от спочатку від людей. І ми ще раз сьогодні підкреслили і домовились про те, що об'єднання буде тільки добровільним. Інша справа, що ми повинні показувати плюси і мінуси цих процесів, які йдуть. Ну і взагалі-то хочу сказати, що, знаєте, Радянський Союз, його вже нема там більше 20 років, а ми сьогодні живемо, з однієї сторони, інші вже взагалі питання і життєдіяльності країни, громади, рад, а закони і той механізм, який закладений врегулювання цих питань, він залишився ще старий. Рано чи пізно це повинно завершитись, і більше того, практично за кожного президента України, не називаючи прізвищ, але починаючи від першого Кравчука і закінчуючи сьогодні, були спроби і проведення територіальної, і адмінреформи, і децентралізації. На жаль, мабуть, все ж таки не вистачило політичної волі і президенту кожному, який був раніше, і в тому числі депутатам Верховної Ради, і на місцях зробити ці кроки до кінця. І ми дуже багато в чому сьогодні відстали від наших сусідів, тієї ж самої Польщі і інших. І ми розуміємо, що це все треба робити. Але я хотів би ще раз підкреслити і вам сказати, і нашим глядачам, все буде відбуватись тільки на принципах добровільності. І тільки, якщо навіть не буде вирішено питання об'єднання певних територій, то тільки на прикладі кращого життя і кращого функціонування сусідів, які про ці питання вирішили, таким чином будуть вирішуватись питання. Ну, те, про що ви говорите, в принципі, я собі намагаюся уявити, навіть якщо йдеться про об'єднання певних територій. З одного боку, це, мабуть, зменшить і необхідну кількість бюрократичного апарату державного. Але водночас ми вже сьогодні зустрічаємо такі ситуації, коли людині з одного району для вирішення певних питань необхідно їхати в якийсь центр. В центр кількох районів, і підприємці з цього приводу говорять, що на відкриття певного виду бізнесу треба їхати до відділень фіскальної служби в інший районний центр. Тут багато питань постає не тільки з тим, що людям треба рухатись, але й з тим, що, наприклад, дороги наші зараз жодної критики не витримують. Також, якщо ми торкнулися місцевих бюджетів, чи є якісь перспективи в цьому відношенні, ну, хоча б про дороги трошки поговоримо, чи можна сказати, що цього року, ну, нам вдасться принаймні якось владнати цю проблему? Бо сьогодні проїхати ж практично. Ну, дивіться, щоб перейти до питання дороги, я все-таки хотів би ще, можливо, декілька речень про попереднє питання, яке ми з вами говорили.
Насправді мова йде про те, що є певні принципи і умови формування цих нових уже територій, принципів. Ми сьогодні говоримо тільки за план. Ми повинні насправді затвердити перспективний план. І щодо, і коли ми це затвердимо, далі ми повинні всі і тут на місцях, і в цілому на рівні держави обрахувати це. Все, що все, скільки це буде коштувати, яким чином це робити. Але принципово ми говоримо, бажано, щоб це було десь відстань, десь радіус 20 кілометрів, або відстань від до головного пункту, який буде визначатись до інших національних пунктів. Можна більше, це не аксіома, але бажано це. Друге, те, що ви говорили, дорога з твердим покриттям. Не секрет, якщо б ми зараз говорили, і я просто казав би просто автоматично, що написано, що дорога з твердим покриттям, я думаю, що абсолютно більшості наших глядачів виникає питання про той стан доріг, який є на сьогодні у нашій державі в цілому. І Миколаївська область не виключення, інколи навіть і являє собою, ну, будемо казати, приклад іншої, набагато гіршої ситуації по дорогам, ніж в інших регіонах. Це абсолютно правда. Але інший приклад. Сьогодні відбувалася така нарада в обласній адміністрації саме такої робочої групи, і міський голова Миколаєва сьогодні виступаючи сказав, що, мабуть, вперше за декілька останніх років, завдяки тому, що більше пішло податків зборів в місцевий бюджет, ті роботи, які зараз виконуються в місті Миколаєві, а вони виконуються, ми бачимо, вони вперше робляться не за субвенції держави, вони робляться за кошти місцевого бюджету. Точно таким же самим чином ми говоримо сьогодні про те, що, ну, на відміну від міста Миколаїв, яке має сьогодні статус міста обласного підпорядкування, це обласний центр, бюджети нижчих рівнів, а саме районів і сільських селищних рад, вони поки сьогодні ще не можуть право використовувати ці кошти, які надійшли тільки в першому кварталі, але за результатами 6 місяців, півріччя, 9 місяців це можна буде робити. І тут якраз місцеві громади вправі витрачати ці кошти також на ці цілі. Але ми теж розуміємо, що надходжень місцевих рівнів бюджетів на дороги не вистачить. І ми, от завтра у нас відбудеться спільне засідання двох комісій обласної ради, профільних комісій, в тому числі одна комісія, якраз, яка опікується в тому числі і дорогами, транспортом, інфраструктурою. І за дорученням депутатів Миколаївської обласної ради, яке було дано депутатам цієї комісії, саме завтра буде вже кінцевий результат звернення до уряду щодо взагалі всього стану доріг Миколаївської області, яким чином ми бачимо і просимо посприяти вирішенню цієї проблеми. Можна також сказати, що досить активно зараз працює над цим питанням обласна адміністрація. Я думаю, що якщо не всі читали сьогодні в засобах масової інформації, наші глядачі інформації про те, що сьогодні, ну не сьогодні в такому прямому сенсі цього слова, але за останні тиждень відбулося декілька нарад, які проводили обласні державні адміністрації за участю великого бізнесу, і не тільки великого, але крупного бізнесу, той, що може підставити плече, з тим, щоб поправити вже сьогодні, не чекаючи від держави певних надходжень, ті основні, будемо казати, дороги, які сьогодні є в Кіровоградському напрямку, і Херсонському напрямку, і так далі. І ці роботи вже розпочалися, йдуть. І крім того, наші дорожні організації, ті, які підпорядковані сьогодні і управління доріг і так далі сьогодні державі, вони теж, будемо казати, розраховуючи на певні платежі пізніше, сьогодні виконують такі роботи. Закінчуючи з тему доріг, хочу сказати, абсолютно складне питання, як ніколи, але ми, як депутати, розуміємо, що, можливо, треба щось робити і змінювати і в оподаткуванні, і надходженні коштів, можливо, повертатись до якихось, ну, тих таких фінансових інструментів, які були раніше по акцизу, по іншому, і те, що вони є, що ми просто, ми говоримо за те, що ми повинні ці кошти бачити в себе, а не тільки Київ потім перерозподіляє, а ми, знову ж таки, читаємо, бачимо, що навіть ті кошти, які сьогодні поступають в бюджет, вони йдуть на погашення якихось кредитних ліній минулих років. І знову ж, дороги і той же самий бензин, дизпальне купуються тут, надходження йдуть в бюджет, а далі воно просто, ми його просто не бачимо. Тому я думаю, що ми абсолютно не вирішимо 100% питання доріг в цьому році, але поправити це питання ми не просто можемо, ми зобов'язані, ми, я маю на це в увазі влада. А якщо питання децентралізації і далі буде йти такими темпами і в правильному руслі, я думаю, що, ну, можливо, в слідуючому році це просто стане набагато легше робити навіть на місцевому рівні. Угу.
Дай Боже. Дай Боже. Серед комунальних підприємств, обласних комунальних підприємств, мабуть, найбільш проблемне – це аеропорт, міжнародний аеропорт Миколаїв. Багато, ну не так багато, звичайно, але різні варіанти пропонуються покращення його долі. Всі ми знаємо, що Вадим Меріков пропонував, ну, за узгодженням з обласною радою, наскільки я знаю, і відправляв пропозицію до центральних органів, щоб взяли його до державної влади. Буквально тиждень чи півтора тому були представники військово-повітряних сил, я особисто спостерігав і ви з ними спілкувалися. До речі, вони казали, що і ви тоді казали, що за кілька днів буде щось відомо про їхні плани. Чи можна щось сьогодні сказати, як розвиватиметься? Я хочу дійсно підтвердити, що питання подальшого фінансування міжнародного аеропорту Миколаїв, таким чином називається саме підприємство, воно досить складне. До того, що ви сказали, можу додати, що трудовий колектив, ну, принаймні, за останні 2-3 тижні один раз майже в повному складі був і в обласній раді, у мене відбулася зустріч із представниками трудового колективу, профспілки аеропорту. Ми разом з губернатором були в самому аеропорті, і, до речі, там були представники Генерального штабу нашої армії української, які опікуються сьогодні і логістикою цілому транспортною, і логістикою в військово-повітряних силах української армії. І дійсно розглядалося питання щодо передачі у власність держави, можливо, через Міністерство оборони, або повністю, або на паритетних началах. І, до речі, такі приклади є сьогодні в Україні, принаймні в трьох областях, коли і військові, і просто комунальні підприємства використовують ту ж саму полосу і взагалі ті самі всі площі. І останній приклад – це величезний аеропорт, як по нашим міркам, в порівнянні з Миколаєвом, це Дніпропетровськ. Там, де зараз закінчується вже на протязі 4 місяців абсолютна процедура передачі на баланс до Міністерства оборони цього аеропорту, але за умови, що він буде використовуватись як військовими, з огляду на ті потреби, які сьогодні є в державі, так і в цивільної авіації. Про спільне використання. Так, да, мова йде саме про спільне. І тому ми надали нашу пропозицію, ми показали все, що в нас сьогодні є, що ми можемо, чим ми можемо допомогти. Військові це все обговорили. Вони дійсно пообіцяли 2-3 дні і якусь мати реакцію. У нас була певна реакція, це були телефонні розмови про те, що абсолютно, будемо казати так, доповідна велика розширена записка на ім'я начальника Генерального штабу сьогодні представлена, вони вирішують. Тим більше, що, знаєте, сьогодні міняється певна, ну, структура і картина взагалі, тому що, да, діє рядом Херсонський аеропорт, про це сьогодні говорять, а в нас ні, але мова йде про те, що Херсонський аеропорт практично сьогодні знаходиться на рубежі з вже із іншими територіями. Сьогодні, якщо говорити за Одесу, там теж є свої проблеми. І мова йде про те, що не тільки наші інтереси місцевої громади і взагалі, а мова йде про те, що інтереси держави сьогодні, вони переплітаються. До речі, було прийнято сьогодні, не сьогодні, а в останні часи рішення держави про те, що заборонено відчужувати і зльотні полоси, і інші саме в стратегічних цілях. І ми, чесно кажучи, маємо велику надію на те, що нам вдасться саме через Міністерство оборони спільними зусиллями привести до ладу ті всі інфраструктурні об'єкти, які дозволять повернути сертифікат, а це треба говорити правду, він сьогодні у нас немає сертифікату. І друга проблема, те, про що сьогодні говорить трудовий колектив, і, до речі, завтра на засіданні, от якраз спільному засіданні двох комісій обласної ради, одна комісія, яка з питань транспорту і інфраструктури, а друга комісія, яка опікується питаннями комунальної власності громади Миколаївської області, депутати із двох комісій, завтра будуть розглядати і зустрічатись і з керівництвом аеропорту, і з представниками трудового колективу, представниками профспілки, про сьогоднішній стан справ, тому що, на жаль, він, ну, залишається не таким, як ми бачили, навіть призначаючи там біля 3 місяців нового керівника аеропорту. І завтра ми будемо розглядати, можливо, навіть і кадрові питання, але найголовніше питання, які пов'язані з охороною тієї власності комунальної, яка є на сьогоднішній день, з тим, щоб ми могли, ну, не розводити руками пізніше і казати, що там чогось вже немає.
Якщо Міністерство оборони, військово-повітряні сили все ж таки зголосяться використовувати, чи необхідно для цього змінювати форму власності, чи він може залишитися обласним комунальним? Я говорив про те, це є два варіанти. Можна передати його в державну власність через Міністерство оборони або чи якимось іншим шляхом. Це можна залишати його комунальним, можна робити спільну власність, можна робити паритетну власність. Є варіанти навіть за комунальною обласною використовувати? Так, можна таким чином, так. У нас так багато часу, 4 хвилинки орієнтовно залишається. Нещодавно прийшла інформація, що, можливо, до Миколаєва буде перенесено Донецький медичний університет. Давно в Миколаєві планували, але якось не склалося готувати фахівців саме з вищою освітою медиків. Чи реально, що це відбудеться сьогодні? Ну, тиждень назад відбулася зустріч, я особисто зустрічався з представниками, ну, будемо говорити так, з ректором університету, з проректорами, деякими деканами Донецького національного університету, також з ректором нашого Причорноморського університету Клименко Леонід Павлович. І ми обговорили, будемо казати, це перш, ну, такі, домовились про наміри і щодо можливості переїзду, ми говоримо про це, і особливо донечани кажуть, про тимчасову переїзду університету, можливо, Миколаїв. На сьогоднішній день університет базується в Краматорську. Зрозуміло, що місто, яке має 250 тисяч населення, і ну, той рівень університету національного Донецького, який практично десь третє, четверте місце на сьогоднішній день навіть при тих умовах займає по кількості професорсько-викладацького складу, матеріальної бази, студентів і таке інше по тим послугам, які надає щодо підготовки кадрів, він не може сьогодні повністю, цей рівень не може задовольнити сьогодні Донецький університет. З іншої сторони, ви абсолютно праві, ми вже на протязі тільки останніх 10, може більше років ставимо питання тої чи іншої форми підготовки фахівців медичних, я в нас дуже їх не вистачає, саме для лікарів, тому що в нас є коледжі і вони готують молодший медичний персонал, але, на жаль, в нас така ситуація. Тому тут у нас абсолютно збіглися інтереси. Зараз це питання вирішується на рівні двох міністерств, тому що Міністерство освіти і Міністерство охорони здоров'я, оскільки це профільний вуз, який сьогодні має подвійне підпорядкування. Але найголовніше, щоб ми розуміли, мова йде навіть сьогодні не стільки про те, щоб Миколаїв був такий медичний вуз в тій чи іншій формі, можливо, навіть конгломерація з Причорноморським університетом. Сьогодні різні такі от розглядаються можливості. Мова йде про те, про збереження саме Донецького національного медичного університету. Я думаю, що ми тільки виграємо від того, якщо ми зможемо переконати, і в тому числі разом з фахівцями університету, і міністерство, і інші, і уряд, в тому, що це можна зробити. Так, треба чесно сказати, питання аудиторії, питання площ. Але, з іншої сторони, вони дивились нашу медичну базу, і вони, ми ж розуміємо, що університет медичний – це не тільки навчання, але й практика. Їх влаштовують наші медичні установи, наші лікарні, обласні заклади і так далі. Я думаю, що, ну, більше, можливо, не треба говорити. Я вже і так багато сказав в плану підготовки цього питання. Як буде вирішено, буде відомо найближчим часом, тому що мова йде про те, щоб університет продовжував набір уже в цьому поточному році студентів. І останнє, мабуть, запитання, дуже коротеньке, хвилинки за півтори. Серед можливостей місцевої влади, в принципі, наскільки пам'ятаю, завжди була можливість контролювати ціни на певні категорії товарів, найнеобхідніших, соціальний хліб, в тому числі і так далі. На Миколаївщині він, ну, практично завжди був дешевший, ніж в решті України, можливо, одним з найдешевших. Сьогодні ціни підскочили на все, чи вдасться втримати ціни на хліб? Зразу хочу сказати, навіть при тому, що ціни абсолютно підскочили, в тому числі на хлібобулочні вироби, на Миколаївщині, ну, від тої потенції, яка була, ціни на хліб, вони все ж таки дешевші, ніж в багатьох регіонах. Особливо на хліб першого гатунку, тому що в нас взагалі-то з житнього борошна, хліб трошки завжди дорожче, його просто менше сьогодні купують. А, на жаль,
Певні новації, які сьогодні є, і в тому числі підходах і профільного міністерства МінАПК, і уряду, про те, що треба вирівнювати ціни, я сказав слово «на жаль», тому що моя особиста позиція – держава не повинна відходити від регулювання, особливо в такий період, який ми зараз живемо, складний час, від регулювання цін на певні продукти харчування, в першу чергу, взагалі, товари народного житку, і в тому числі хліби. Останнім часом вже навіть нема такого формулювання «хліб соціальний». Ми говоримо про хліб масового житку, ми говоримо про хліб простої рецептури. Але мова йде про те, що певні категорії населення повинні бути захищені тут. Яким чином? Я думаю, що держава повинна, і ми, до речі, Миколаївська обласна державна адміністрація направила такий лист. Ми теж післязавтра ще одне засідання комісії АПК, ми теж готуємо таке звернення, і не просто звернення, що прошу щось робіть, а ми говоримо конкретно. Треба відновити роботу аграрного фонду. Аграрний фонд повинен робити інтервенції більше дешевої муки з тим, щоб ми надавали право тим організаціям, які будуть купувати таку муку, вони будуть її купувати дешевше. Це завжди так було в Україні, але тоді, відповідно, і на той відсоток дешевше буде ціна певної категорії хлібобулочних виробів. І це не тільки було в Україні, це взагалі нормальна країна, нормальна держава, нормальна влада повинна регулювати такі речі. І я впевнений про те, що можливо, якби не було цих подій, які рік назад розгорнулися, військові дії і так далі, це ми вже відходили від того, ми хотіли підійти до того, що взагалі ринок определяє ціну і так далі. Але сьогодні ми повинні, я думаю, абсолютно певно не повернутися до цього питання. Я вам дуже дякую за цю бесіду, дякую усім, хто був з нами, слухав і дивився. Побачимось в ефірі, все найкраще.